Ми одразу розпочнемо із включення. Марія Чашка, заступниця командира добровольчого батальйону «Карпатська Січ», з нами на зв'язку. Пані Марія, вітаю вас. Вітаю, глядачі. Радий вас бачити і чути. Ну що ж, ви в зоні бойових дій, ви там, де зараз гаряче, як сказав сьогодні президент Зеленський про ситуацію на Донбасі, там справжнє пекло. Ну і не лише на Донбасі, Харківщина також сюди входить. Яка ситуація з того, що можна говорити в плані бойових дій станом на зараз, в тому місці, де ви зараз воюєте разом із своїми побратимами та посестрами за Україну? Будь ласка. Ну, саме, власне, на Харківщині також дуже гаряче, тому що на Ізюмському напрямку, на якому тримає позиції наш добробат «Карпатська Січ», «Легіон Свобода», тут якби місце таке доволі стратегічне, тому що географічно виглядає ситуація так, що містечко Барвінкове, яке зараз є в полі якби нашої охорони в тому числі, є стратегічно важливим для нашого ворога, щодо захоплення, тому що захоплення цього містечка дало би можливість їм замкнути кільце і оточити із середини, із тилу, оточити лінію розмежування, де проводяться бойові дії вже в Донеччині і в Луганщині. Але це їм не вдається. Ми надійно тримаємо ці позиції, і попри постійні спроби ворога на Харківщині атакувати це містечко, атакувати населені пункти, які знаходяться перед ним, ці спроби ми відсікаємо, і їм абсолютно не вдається це зробити. І, напевно, саме через це, через таку лють із неможливості захопити важливі, стратегічно важливі для ворога території, ворог лупить із будь-якої зброї хаотично по цивільних, по мирному населенню. Зокрема, і сьогодні, буквально кілька годин тому, був такий потужний масований ракетний обстріл міста Лозова на Харківщині, де в центр міста прилетіла ракета в центр міста і поблизу будинку культури наробила багато шкоди, де абсолютно ніколи не було ніяких військових, там лише мирне населення, там лише цивільні мешканці проживають. І такі от обстріли різних сіл на Харківщині, в Ізюмському напрямку, де ми стоїмо, відбуваються хаотично, але періодично, на жаль. Це свідчить лише про те, що ворог дезорієнтований, що вони не можуть не те, що зробити якихось спроб прориву в цьому напрямку, де би вони хотіли, але і не можуть вже навіть подекуди утримувати свої позиції через наші періодичні такі спроби контрнаступу, успішні, до речі, дуже часто спроби. От, і це свідчить якби про таку свого роду агонію при неможливості виконати бойові завдання, хоча б когось обстріляти, хоча б якоїсь шкоди надати. Але їм не вдається надати шкоди. В нашому батальйоні, на щастя, немає втрат, немає поранених, немає загиблих за останній період. Ми надійно стоїмо і утримуємо наші позиції, і дуже маємо хорошу підтримку артилерії, яка стоїть за нами. Ми не лише утримуємо наші, і робимо такі чіткі, конкретні вже спроби контрнаступу, що дуже піднімає наш бойовий дух. Наскільки я розумію, що певне озброєння, якого так чекали українські війська на фронті, воно підходить і дає можливість, ну, бо те, що в нас бійців достатньо, і мотивація достатня, і підготовка достатня, ну, в більшості бійців, які перебувають в зону бойових дій, це зрозуміло, але, звичайно, що потрібен, як то кажуть, вогонь, потрібно що цього вогню завдавати. Я так розумію, що щось вже дають, що дає можливість зараз вам і вашим побратимам і посестрам завдавати ворогу таких резючих ударів. Так, звичайно, ми вже дуже добре це відчуваємо. Ми, звичайно, хотілося б, щоб такої нашої зброї, високоточної зброї, що було б більше, щоб було б більше зброї дальнього обстрілу, що нам би хотілося, щоб цього було ще більше, але загалом ми вже відчуваємо зміну ситуації, дуже суттєво відчуваємо протягом тих півтори, вже майже двох місяців, що ми отримуємо тут позиції, ситуація абсолютно інша, це дуже чітко відчувається.
ми маємо значно більше підтримки артилерії, далекобійної артилерії. Це не лише піднімає бойовий дух, а власне дає можливість нам не лише отримувати позиції, але й робити спроби контрнаступу. І що дуже важливо, окрім артилерії, також що ви кажете, ну, людей також нас ну, багато є, але наші добровольці завжди в наш батальйон поступають ще і зараз, тим більше що. Зараз ми не просто добровольчий батальйон, а вже добровольчий батальйон у складі Збройних сил України. І, до речі, запрошуємо усіх, хто хоче захищати нашу державу і відчуває у собі дух і силу і міць приєднуватися до нас. До нас постійно прибувають добровольці, тобто нас стає більше, зброї у нас стає більше. Завдяки тому, що ми маємо зараз абсолютно іншу ситуацію вже з артилерійською підтримкою, у нас значно краща ситуація у тому, що у нас значно менше поранених, у нас, дякувати Богу, добрий час сказати, немає загиблих останнім часом. Це все завдяки тому, що ситуація на фронті кардинально міняється і завдяки тому, що ми не лише стаємо вправнішими воїнами, але і маємо потужнішу підтримку артилерії і загалом всього світу. Питання задам, можливо, не про бойові дії, але про життя військових. Скажіть, будь ласка, дуже коротко, а про що військові говорять у час відпочинку, в окопах? Ну, зрозуміло, коли йдуть бойові дії активні, там лише команди надаються, і можливо, якесь ще міцне слівце сказати, та й все. Ну, а загалом, от розмови, настрої, очікування, будь ласка. Загалом всі вірять у доволі швидку нашу перемогу. Всі абсолютно впевнені і немає жодного у нашому успіхі і у нашій перемозі. Це навіть, ну, це навіть не думається про це. Тобто всі твердо впевнені, що перемога буде. Всі вірять в те, що перемога буде дуже швидкою. Хоча, звичайно, ситуація не дуже проста, і ми розуміємо, з ким ми воюємо, і ми розуміємо, яка сила цієї армії. Але це те, що найбільше обговорюється. Друге, що найбільше обговорюється, це мрії про те, як буде все, коли ми повернемося додому після перемоги. І дуже хочеться, щоб на той час Україна вже настільки зміцніла і укріпла в тилу, щоб коли ми прийдемо туди, щоб вже можна було тільки розбудовувати, відновлювати і створювати комфортне життя для наших людей на нашій землі. Це найбільше, якби те, що обговорюється. А інше, це вже з рідними думки про дім і важливість підтримки рідних, друзів, знайомих і волонтерів, яким ми безмежно вдячні, які, якби не рідні і не волонтери з дому, то, напевно, нам було б набагато складніше, адже ми відчуваємо не лише тепло від сонця, яке зараз вже нас обігріває і дає нам можливість легше нам воювати, але і тепло рідних. Та все, що ви нам передаєте, привозите, допомагаєте, воно нас підтримує. І думки про дім також дуже сильно зігрівають. Якщо у нас є час, буквально хвилинку питання одне поставлю. А от скажіть, будь ласка, коли приїжджають нові воїни, як то кажуть, на ротацію, бо зрозуміло, що безкінечно воювати не можуть, люди не машини. Наскільки підготовлені бійці, або якщо приїздять, скажімо, ті, які були раніше в територіальній обороні, але зараз їх відправляють на фронт, наскільки підготовлені ці воїни, які приходять на зміну тим, хто їде на тимчасовий відпочинок? Зрозуміло. У нашому добровольчому батальйоні «Карпатська Січ» і в Легіоні Свободи загалом є багато бійців, які мають досвід бойових дій, які були учасниками АТО у 14-му, 15-му, 16-му роках. Ці воїни не лише дуже гарно воюють, але і в нас же на базі нашого підрозділу готують тих добровольців, які до нас поступають, але не мають бойового досвіду. Тобто ті, хто хочуть воювати, хочуть захищати свою країну, якогось досвіду, то у нас це питання якраз вирішене, тому що у нас є навчальна база, яка знаходиться на третій лінії оборони, тобто вона абсолютно безпечна ще, і є хороші інструктори, які готові і готові вчити, і вчать, і поводження зі зброєю, і збереження життя, і тактичній медицині. І після того, як наші добровольці проходять короткий, але дуже інтенсивний курс навчання, тоді вже приступають до виконання бойових завдань.
Всі, хто приходять до нас, добровольці, всі надзвичайно натхненні, ідейні, готові воювати, а наше завдання вже їх навчити воювати так, аби їхнє життя і здоров'я було збережене. Дякую вам дуже. Успіху на полі бою в святій справі боротьби з ворогом, який прийшов в Україну, в святій справі боротьби за Україну і за її народ, і за її незалежність. Дякую вам дуже. Марія Чашка, заступниця командира добровольчого батальйону «Карпатська Січ», яка разом зі своїми побратимами, зі своїми посестрами зараз воює за Україну на Харківщині, де зараз гаряче.